Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Питання до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Шановний Володимир Борисович, задати це питання мене просили наші співвітчизники минулий понеділок в Сумані на Волині. Задати це питання мене просили в різних куточках нашої країни багато разів за останній час. Пане прем'єр-міністр, люди вимагають справедливості. Цього року зарплату вчителям підняли з 1 січня. Натомість заробітну плату працівникам позашкільної освіти, це дитячі садочки, це дитячі будинки, працівникам позашкільної освіти, це художні, спортивні, музичні школи, гуртки, секції, їм зарплату підняли тільки з 1 вересня. Це абсолютно несправедливо. І ті ж учителі з цим погоджуються. І я застерігаю вас, і наша команда просить вас не допустити такої справедливості в наступному році. Піднімати з 1 січня заробітну плату педагогам усіх рівнів. Від дитячого садочка до університету. Педагогам... Дякую за ваше запитання. Дякую, що ви турбуєтесь за українських вчителів і взагалі працівників освіти. Хочу підкреслити, що для мене особисто, для нашого уряду, це є надважливим пріоритетом підтримка нашої української освіти. Дякую вам за рішення щодо реформи. Ми розпочинаємо ці важливі зміни, і пріоритетом фінансування в наступному році буде теж освіта. Насправді різність такого фінансування, тому що ми з державного бюджету передбачили з 1 січня, а місцеві бюджети з 1 вересня. Це були два різних бюджети. Але хочу віддати належне місцевим керівникам, місцевим лідерам, я би сказав, які прийняли рішення і теж розпочали виплату раніше, з 1 січня, і це було в більшості країни. Можливо, десь були і виключення. Але що стосується наступного року, то ми хочемо, щоб всі працівники освіти отримали підвищення, але ми маємо бути дуже виважені, оскільки кошти це державного бюджету є достатньо обмежені. Тому і наш пріоритет – розвиток національної економіки. Але це є в фокусі моєї уваги. Я вас хочу запевнити, міністра освіти в полі зору. Тому я хочу вас запевнити в тому, що ми над цим думаємо і працюємо. В наступному році ми передбачаємо збільшення заробітної плати для наших освітян, учителів, ще на 25% плюс. Дякую.